Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Довгоочікувана допомога. Закарпаття отримало 2000 доз вакцин від кору. Добра справа. Угорці передали сімейним лікарям краю медичне обладнання. Ринок праці. На закарпатських підприємствах суттєво побільшало вакансій. Учителі року у Мукачеві відзначили кращих педагогів. Конфліктна ситуація. Жителі Ужгорода мітингують проти забудови. Унікальна мануфактура. На Великоберезнянщині шиють одяг європейських брендів. Закарпаття отримало від Міністерства охорони здоров'я України 2000 доз вакцин від кору. Вчора їх доправили до Ужгорода, а сьогодні почали розвозити в райони. Протягом двох днів препарати мають з'явитися в медичних закладах і вакцинація дітей продовжиться, наголосили у відомстві. Та подякували Дніпропетровській області, яка поділилася вакцинами з іншими регіонами. У міністерстві також наголосили, що наприкінці лютого очікується 220 тисяч вакцин, закуплених за кошти державного бюджету дитячим фондом ЮНІСЕФ. А загалом впродовж року в Україні завезуть майже 2 мільйони бельгійської вакцини від кору, паротиту та червонички. Лікарі наголошують, вакцинація – єдиний надійний спосіб захиститися від цих хвороб. Згідно з календарем профілактичних щеплень, перше щеплення від кору дітям проводять у 12 місяців, а в 6 років – планову ревакцинацію. Сьогодні в селі Соломоново Ужгородського району представники угорського уряду офіційно передали Закарпаттю медичні засоби, необхідні для роботи сімейних лікарів. Це дуже важлива подія, адже в Україні почалась реформа сімейної медицини. Не можна почати реформу сімейних амбулаторій, маючи старе обладнання. Наразі медичний вантаж знаходиться в обласній організації Червоного Хреста. А вже звідти його доставлять до півсотні амбулаторій в Берегівському, Виноградівському, Ужгородському, Мукачівському та Хустському районах. Червоний Хрест отримує сьогодні великий гуманітарний вантаж, більше як на 38 мільйонів форентів, у складі якого знаходиться медичне обладнання, засоби медичного призначення і офісна техніка. Уповноважений угорського уряду Іштван Грежа розповідає, допомога медичній галузі нашого краю здійснюється в рамках багаторічної співпраці з Саболч-Сатмар-Березської та Закарпатської областей. У минулому році ми допомагали медичним закладам області. У Виноградові відремонтували лікарню, в Мукачеві реконструювали дах дитячої лікарні, а нещодавно передали на Закарпаття 8 тисяч вакцин від кору. Медики краю позитивно сприймають благодійну допомогу Угорщини. Ні кордонів між медициною нема, ні політичних партій між медициною нема. У нас просто головна задача – це лікувати хворих. На прес-конференції, яка відбулась після передачі обладнання, угорська сторона розповіла, що сьогоднішня допомога – це тільки частина великого благодійного проекту, який уряд сусідньої держави й надалі реалізовуватиме в Україні. Михайло Удут, Юлія Тайпс, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс. На Закарпатті у минулому місяці продали понад 120 нових авто, що вдвічі більше, ніж за січень 2017 року. Загальна сума покупок становила майже 4 мільйони доларів, якщо не враховувати вартості додаткового обладнання. Більше половини автомобілів, які придбали закарпатці, коштували від 17 до 35 тисяч доларів, а 20% дорожче. Середня вартість становила 29 тисяч доларів. Найзатребуванішими серед краян стали машини марки Toyota. На 25 таких автомобілів витратили понад 800 тисяч доларів. Досить часто купували Рено і Фольксваген. Серед позашляховиків найпопулярнішою моделлю була Toyota RAV4. Загалом за весь минулий рік в Закарпатській області зареєстрували понад 1000 нових легковиків на суму 30 мільйонів доларів США. За офіційними даними, в Державній службі зайнятості зареєстровано 378 тисяч безробітних. Водночас кількість вакансій у грудні становила майже 60 тисяч. Це означає, що на вільне робоче місце претендували 6 українців. А середній розмір допомоги на одного безробітного складав майже 2,5 тисячі гривень. Про ситуацію на ринку праці Закарпаття – у сюжеті. Початку року вакансій на вітчизняних підприємствах суттєво побільшало. Причиною є трудова міграція закарпатців до країн Європи, кажуть у центрі зайнятості. На ринку праці відбувається досить складна ситуація. Складність заключається на тому, що якщо років за два тому у нас було
люди, які перебували в пошуках роботи, зверталися до служби зайнятості, у нас була дуже мала кількість вакансій, які заявляли роботодавцю, то зараз ситуація докорінно змінилася в протилежну сторону. Найбільш затребуваними в нашому регіоні є, зокрема, працівники сфери обслуговування, продавці, адміністратори, офіціанти. Потребують роботодавці і представників робітничих спеціальностей, в першу чергу слюсарів, автомеханіків, будівельників. Варто зауважити, що зростає й рівень зарплат, які пропонують досвідченим фахівцям. Кожна особа індивідуально шукає підходящу для себе роботу. Багато людей у нас овочівники стоять, робітники, які працювали в лісовому господарстві. І вони на сьогодні шукають роботу. В центрі зайнятості розповідають, що було легше працевлаштуватися, безробітні тепер мають можливість проходити онлайн-курси англійської мови та основ підприємництва. Також для підвищення шансів записують відеорезюме. Пропонуємо їм проходження профнавчання, пропонуємо їм пройти таку процедуру, як профілювання з наданням кейс-менеджменту у сфері зайнятості. Незважаючи на велику кількість вакансій, знайти бажану роботу складно, навіть з чималим досвідом. Найчастіше причиною відмови є вік майбутнього працівника. Працював будівельником, потім охоронцем, а тепер глядаю. Я у ЦРЛ Мукачівській робила молодшою медсестрою. Ну, і я звернула в центр зайнятості, ну, і мені то й шукають. Ринок праці України пропонує чимало перспектив тим, хто шукає роботу та хоче працювати. Головне – бути готовим до змін та вчасно реагувати на пропозиції центрів зайнятості. Злата Лакатош, Олександр Гриців, Сіріус Ньюс. Одяг європейських брендів виробляють на Закарпатті. Швейна фабрика у Великому Березному має лише закордонний ринок збуту, здебільшого в Німеччині. Керівництво каже, іноземним каміонам важко доїжджати до підприємства. Все через пошкоджену дорогу. Тому і відремонтували її за власний кошт у 200 тисяч гривень. Порядка 10 іноземних замовників, які пропонують, і ми відшиваємо на них різні торгові марки. Їм доводилося їздити по цій розбитій дорозі. Ну і ми вже, скажімо, вимушено за власний кошт зробили оцей відрізок. Селищна рада обіцяла брати дольову участь, але не дотрималася своєї обіцянки. Мануфактура шиє в день більше 2000 штанів. Сам процес досить складний. Замовники надсилають креслення, яке друкується, та разом з тканинами надходить у цехове приміщення. Кожен відділ у ньому відповідає за окрему частину одягу. У нас на фабриці є пошивочних 4 дільниці. Згідно замовлення, вони виготовляють штани, пошивають у цеху, і це. Потім ми їх віддаємо в цех ВТО, ми їх тут прасуємо, пакуємо і так відправляємо замовнику. Сама фабрика відкрилася ще у 2001 році. Виробництво спочатку складалося з невеликого приміщення та 30 працівників. Тепер тут їх більше 400. Клара – одна зі швачок, яка працює вже понад 17 років. Шити щось нове, перешивати, вишивати люблю, одягатися. Колись то була дуже велика проблема, щось нове про себе купити. Треба було перешивати. Я переважно задні кармани. У мене сьогодні новий апарат. Нещодавно на фабрику надійшли перші комп'ютеризовані станки. Їх і надалі будуть закуповувати для пришвидшення робіт. Також у планах керівництва продовжити ремонт дороги та облаштувати територію з автостоянкою. Степан Качук, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Сьогодні у сесійній залі міськради зібралися кращі педагоги Мукачева. Усі вони – учасники першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Основником і організатором конкурсу є Міністерство освіти і науки України. В цьому році у нас, у 2017 році, у грудні місяці, пройшов перший етап, це міський етап конкурсу «Учитель року» у номінаціях «Українська мова, література, німецька мова, фізика та фізична культура». Вже незабаром четверо педагогів представлятимуть Мукачево у другому турі конкурсу, де обиратимуть кращих вчителів краю. Відзнаки лауреатам та переможцям вручав міський голова Андрій Балога. Жить першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018» у номінації «Українська мова і література». Ленділ Алла Іванівна, вчитель української мови і літератури, Мукачівської загальноосвітньої школи номер 2 імені Тараса Шевченка. Дякую. Тую в школі 27 років. Але в такому конкурсі беру участь вперше. Дякуючи цьому конкурсу, я здобула більший досвід фаховий.
Заключний всеукраїнський етап конкурсу відбудеться вже у квітні, де й визначатимуть найпрофесійніших освітян України. А сьогодні мукачівських вчителів привітав відомий гурт «Бревіс». Ганна Товт, Руслан Комуні, Сіріус Ньюс. Власник цієї земельної ділянки отримав припис про призупинення будівництва. Однак, як ми бачимо, забудовник не поспішає забирати спецтехніку. Мешканці району Червониця проти зведення багатоповерхівки посеред приватних будинків на вулиці Ярославській в Ужгороді. Вони стверджують, власник земельної ділянки отримав дозвіл незаконно. Щоби привернути увагу до проблеми, місцеві вже кілька разів збиралися на мітинги. Налаштовані люди рішуче, будівництва не допустять. Влада їх таки почула. Забудовнику вручили припис з вимогою призупинити роботи. На мою думку, воно погіршить якість життя моєї сім'ї і наших сусідів. Генеральні плани просто так було придумано, тому необхідно його дотримуватися, як на мене. Це мій будинок знаходиться рівно біля цієї новобудови. І коли ми купували ділянку, то вона предполагала те, що це буде індивідуальне будівництво. Тобто люди будуть дивитися прямо мені в двір, і це ніякого приватного життя не буде. Це приватний сектор. Наскільки стало зараз відомо, що тут намагаються побудувати багатоповерхівку, звичайно, і технічна документація не дозволяє. У міській раді зазначають, що будівництво на вулиці Ярославській почалося самовільно. Про його початок власник не повідомляв. Такі роботи не мають проводитись без повідомлення або без дозволу на виконання будівельної роботи. Тому нашою установою був наданий припис щодо зупинення будь-яких будівельних робіт до отримання відповідних дозволів. Також забудовника можуть притягнути до адміністративної відповідальності, якщо відсутність дозвільних документів підтвердиться. Якщо іде громадянин, порушує чинне законодавство, то іде по КУПАПу. Якщо це громадянин, то там іде максимальна штрафна санкція 10 200 гривень. Мешканці району кажуть, боротьбу не припиняють і будуть уважно стежити за розвитком подій. Щоправда, побоюються. Забудовник може не виконати припис, бо техніку з майданчика прибрати не поспішає. Тому вони заручилися підтримкою міських депутатів. Тут питання в тому, що чому органи, які мали б це контролювати, зробили вигляд, що вони не помітили порушень. Ірина Балок, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Шлюб за добу у Мукачеві набирає популярності, а День Святого Валентина став чудовою нагодою відсвяткувати довгоочікувану подію. Тому в лицарській залі замку Паланок цього дня панувала справжня весільна атмосфера. В цей святковий день, День Святого Валентина, в місті Мукачеві, в Мукачевському історичному замку Паланок, відбулися дві урочистості. І відбулися дві розписи двох молодих пар. В рамках проекту одружились вже 9 пар. Організатори кажуть, для весільної церемонії обирають не лише свята чи вихідні, чимало охочих зареєструвати шлюб і в будні. Сьогодні сталася несподіванка, тому що повинна бути одна пара, а все-таки друга вирішили розписатися, і вийшло так, що дві пари сьогодні. Здебільшого наречені зізнаються, що спонтанно вирішують скористатися нагодою швидко одружитися. Проте Кароліна та Юрій давно планували цю знакову подію і для створення сім'ї обрали саме день усіх закоханих. У нас, виходить, дата 8 вересня весілля, 8 березня ми познайомились, тобто теж визначна дата, і 14 лютого – це розпис. Щоб запам'яталися на все життя. Організатори сподіваються, що незабаром у середньовічних залах Паланку зустрінуть соту пару, яка вирішила побратися за добу. Це дуже хороший проект, який дає тобі змогу використати будь-який день для розпису, який ти забажаєш. Злата Лакатош, Станіслав Бубуський, Сіріус Ньюс.
Наш земляк Іван Ковбаснюк зайняв 49-ту сходинку в швидкісному гірськолижному спуску на Олімпіаді 2018 у Південній Кореї. Змагання кілька разів переносили через сильний буревій, та врешті вони відбулися, і закарпатець подолав дистанцію за 1 хвилину 48,57 секунд. Від переможця норвежця Акселя Лунда Свіндаля Іван відстав лише на 8 секунд. На змагання було заявлено 57 спортсменів, та двоє з них не вийшло на старт, а двоє не фінішувало. Команда з Норвегії виборола також срібну медаль, а третім фінішував швейцарський гірськолижник. Продовж минулої доби сепаратисти 14 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Противник застосовував міномети, гранатомети різних видів і стрілецьку зброю, включаючи великокаліберні кулемети. В результаті обстрілів четверо наших військовослужбовців отримали поранення, зазначили в прес-центрі штабу АТО. Особливо активно окупанти діяли в темний час доби, зокрема недалеко від Троїцького, Лозового, Травневого і Майорського. На Донецькому напрямку епіцентром обстрілів стали передмістя Авдіївки, укріплення українських воїнів поблизу шахти Бутівка, Водяного та Новотроїцького. Поблизу Красногорівки противник вів вогонь також з БМП. Водночас в штабі АТО заявили про загибель 4 морських піхотинців. Їх тіла були виявлені в будинку, де вони проживали. Офіційної інформації щодо причин смерті військових наразі немає. Однак, за повідомленням у ЗМІ, які посилалися на джерело в Міноборони, морпіхів розстріляли з автомата двоє товаришів по службі. Україна ввійшла до десятки найгірших країн для життя пенсіонерів. Вона опинилася на 72-му місці з 80 держав світу у рейтингу комфортних пенсій, який був складений американським виданням USA News. Сусідні позиції ділять Ангола та Алжир, а останнім є Іран. У той же час найкомфортніша країна для пенсіонерів вже другий рік поспіль – Нова Зеландія. В трійці лідерів також Австралія і Швейцарія. Посередині рейтингу опинилися Польща, Угорщина, Чехія та Румунія. Білорусь обігнала Україну, вона на 66-му місці, а ось Росія взагалі передостання. Словаччина спрощує умови працевлаштування українців, однак роботодавці зобов'язані забезпечити належні умови проживання працівників, а також їх реєструвати. Наймати на роботу зможуть лише ті, хто за останні 2 роки не порушив законодавство у трудовій сфері. Серед інших нововведень – скорочення терміну для подання вакансій від 30 до 20 календарних днів. Причиною більш лояльних правил є відсутність у багатьох районах Словаччини кваліфікованої робочої сили. Водночас депутати Європарламенту також схвалили пропозицію визначати кворум для працевлаштування іноземців, який складає не більше 30% від загальної кількості працівників третіх країн на одного роботодавця. На Донеччині шахтарі заблокували 2 дороги в обох напрямках із міста Селидове і вимагають виплати боргів по зарплаті. У Новогродівці протестувальники встановили намети та пічки-буржуйки, повідомив голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Він наголосив, що одна із перекритих автомагістралей веде на Курахове, Мар'їнку та Красногорівку і має важливе стратегічне значення для українських військових, друга веде у бік Новогородівки. Також заблоковано автобуси, що везли шахтарів на другу зміну. Третя зміна гірників шахт Котляревського та Новогродівська не буде спускатися до копальні. На даний час шахтарям заборгували більше 920 мільйонів гривень. Фільм Ахтема Сейтаблаєва «Кіборги» про захисників Донецького аеропорту побив рекорд вітчизняного кінопрокату за весь період незалежності України. Про це розповів голова Держагентства з питань кіно Пилип Іллєнко. Стрічку уже побачили більше 300 тисяч глядачів, а сума касових зборів перевищила 22 мільйони гривень. За словами Іллєнка, минулого року був перший повноцінний прем'єрний сезон українського кіно в прокаті. Перший рекорд встановив фільм «Дзідзьо Контрабас», створений без державної підтримки. Надзвичайно серйозні і успішні результати показали фільми «Сторожова застава» і «Червоний». Однак беззаперечним рекордсменом став на вітчизняному кіноринку фільм «Кіборги», наголосив Іллєнко. На цих кадрах школярі намагаються якомога швидше залишити місце стрілянини. Це середня школа в Паркленді, американського штату Флорида. Тут у середу озброєний чоловік відкрив вогонь з напівавтоматичної гвинтівки. Загинуло 17 осіб, ще кількох було поранено. Нападник убив 3 людей ще на вулиці, потім увійшов до будівлі школи й увімкнув пожежну сигналізацію. Коли в коридори вибігли люди, він почав по них стріляти. 12 людей загинуло на місці, ще 2 – у лікарні. Серед жертв – як діти, так і дорослі.
Пізніше стрільця заарештували. Ним виявився 19-річний колишній учень цієї школи Ніколас Круз. Він був відомий поліції, оскільки брав участь у програмі підготовки молодих резервістів. Його виключили зі школи за порушення дисципліни, яке саме не вказано. Дуже прикро, що діти йдуть до школи з рюкзаками й олівцями і гинуть. Ми маємо бути уважнішими, говорити. Якщо ми бачимо дивну поведінку, незвичайну поведінку, то повинні повідомити про це місцевій владі. По-перше, я сподіваюся, що цього ніколи не станеться з моєю сім'єю. Як таке могло статися в цьому штаті? У нашому штаті всі зосереджені на тому, щоб діти були в безпеці. Це просто абсолютне зло. Поліція й далі обстежує школу, шукаючи докази, а школярі тим часом згадують пережити. Ми говорили одне з одним. Усі були налякані, хтось плакав. Люди намагалися просто одне одного заспокоїти. Говорили, що все буде добре, що ми виберемося. Один із моїх друзів. Я нічого не чув про нього після стрілянини. Я тут, аби щось дізнатися. Президент Дональд Трамп у своєму твіттері написав: «Висловлюю співчуття сім'ям загиблих у страшній стрілянині у Флориді. Жодна дитина, вчитель або хтось інший ніколи не повинен почуватися в небезпеці в американській школі». Еритреєць Халофом Султан разом із такими ж біженцями, як і він, живе в бідному районі Тель-Авіва в дуже поганих умовах. Але й цьому радий, бо на батьківщині взагалі міг загинути. А тепер влада Ізраїлю збирається депортувати всіх африканських мігрантів до третьої країни. Тих, хто не поїде добровільно, спочатку ув'язнять, а потім однаково депортують. Мені треба вибирати, але що це за вибір? Я краще піду в тюрму, якщо вони так вирішать. Кілька років тому Ізраїль побудував високий паркан на кордоні з Єгиптом і зупинив потік нелегальних мігрантів. Але до цього в країну перебралося 60 тисяч біженців, переважно з Еритреї та Судану. Там, за їхніми словами, їм загрожувала війна і насильство. Однак тепер мігрантів висилатимуть до Руанди, де теж небезпечно. У цих країнах я не матиму захисту. Я приїхав сюди, щоб врятувати своє життя. Тому тепер мені доведеться сісти до в'язниці. Депортація загрожує 37 тисячам африканців. МВС Ізраїлю вже почало розсилати повідомлення з вимогою покинути країну протягом 2 місяців. За добровільний виїзд виплатять компенсацію $3500 кожному і оплатять квиток на літак. Якщо я не поїду до Руанди чи до Еритреї протягом 60 днів, мене посадять до в'язниці. Ці люди прибули з Еритреї та Судану, де порушують права людини і катують людей. Ці біженці мають право на міжнародний захист і захист в Ізраїлі. МВС має намір розіслати повідомлення про депортацію 20 тисячам мігрантів. Поки що їх отримують лише бездітні чоловіки. Водночас прем'єр-міністр країни обіцяє, що легальні біженці залишаться в Ізраїлі. Цю крихітну собачку важко розгледіти навіть під лупою. Її зробив тайванський майстер Чень Фоншень. Уся композиція складається із 3 мініатюрних скульптур. Розмістилися вони на кінчику олівця. Своє творіння майстер присвятив символу китайського Нового року. Три собаки символізують примирення і гармонію. Новий рік настав, і вони його символ, сприятливий для нас. Сподіваюся, вони принесуть мир і безпеку всім, хто розмовляє китайською мовою. Чень каже, що це найменша у світі скульптура собачок. Працювати над нею було складно. Складність у тому, що розмір кожної з них усього міліметр. Щоб вирізати їх, знадобилося потужне збільшувальне скло, гостра голка та крихітний ніж. Коли вирізав лапки й голови, часто все псував. Я зробив більш ніж 10 спроб. Ось ці 3 вдалися. Чень Фоншень захопився створенням мініатюрних скульптур понад 35 років тому. Відтоді в його майстерні побачило світ майже 200 крихітних творів мистецтва. Маленькі знаки зодіаку робить уже понад 10 років. Кожне нове творіння Ченя стає дедалі меншим, але майстер не збирається зупинятися. Він намагається зберегти ясний зір і гарну фізичну форму, щоби рука залишалася твердою, а погляд гострим. У його роботі без цього ніяк.
Такими були новини 15 лютого. Сіріус Ньюс – те, що відбувається насправді.